Отже, про першу допомогу при опіках ми будемо сьогодні говорити у програмі «Лікарю СОС». А допоможе розібратися нам з цією проблемою лікар-анестезіолог, інструктор з надання домедичної допомоги Тетяна Канчура. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Тетяна, розкажіть, будь ласка, минулого разу ви настільки нам докладно і так оперативно надали інформацію, стільки гарних відгуків, тож сьогодні хочемо поговорити про опіки. Яка має бути допомога? Опіки бувають різні. Бувають термічні, бувають хімічні, але принцип дії один і той самий. Давайте згадаємо, всі ми коли-небудь смажили яєчню, так? І коли ми вибиваємо яйце на сковорідку, спочатку білішають ті шари яйця, які в контакті з розпеченою поверхнею. Ми, звичайно, зовні не дуже схожі на куряче яйце. Але, в принципі, білки наші реагують на температуру точно так само. Відповідно, коли на поверхню нашої шкіри діє, ну, наприклад, контактуємо ми з розпеченою поверхнею або з відкритим вогнем, спочатку температура діє на поверхню нашої шкіри, а потім вона починає розповсюджуватися вглиб. Відповідно, для того, щоб надати першу невідкладну допомогу, перше, що ми робимо, ми максимально швидко охолоджуємо обпечену поверхню. Чим швидше ми припинимо контакт з високою температурою, тим менш уражаючим буде її дія. Відповідно, охолодили проточною водою або опустили, ну, припустимо, кінцівку в ємність з прохолодною водою. А як щодо того, щоб змастити олією, рекомендували бабусі в дитинстві завжди? Олія, пантенол, сметана, барсучий жир, обліпихове масло – це все від лукавого. Температура масла, кипіння масла набагато вища, ніж температура кипіння води. Відповідно, теплоємність будь-яких олій або речовин, які містять олії в своєму складі, наприклад, пантенол – це жирова емульсія, їх теплоємність буде вища. Ми наносимо на обпечену, свіжо обпечену поверхню будь-що, що має олію, і температура не може виходити назовні нашої шкіри. Воно там просто все вариться. Так, і їй один шлях, вона розповсюджується вглиб, і опік стає глибший. Я приведу один приклад, коли я ще була студенткою медколеджа, я проходила практику в опіковому відділенні, і нам привезли маленьку дитинку, трирічну, вона вилила на себе чашку чаю. Ну, здавалося б, дріб'язкова ситуація, але їй змастило обпечену поверхню барсучим жиром. Дитині довелось пересадити шкіру. Тому жодних речовин, які містять в своєму складі жир, на опіки ми не застосовуємо. Тільки холодна вода? Охолоджуємо. Що ми робимо далі? Далі, якщо до обпеченої ділянки припікся, наприклад, одяг, таке може бути, в жодному випадку ми його не зриваємо, зрізаємо довкола припеченої ділянки. Потім знімаємо все, що стягує кінцівку, наприклад, каблучки, браслети, годинники, до тих пір, поки не наріс набряк. Далі нам потрібно накласти пов'язку. Можна обмежитися звичайним бинтом або чистою тканиною для того, щоб закрити обпечену поверхню. В жодному випадку не можна використовувати вату, тому що вата буде дуже сильно прилипати до обпеченої поверхні. Найкращий варіант пов'язок – це гідрогель. Давайте подивимося, як виглядає гідрогель, що він собою являє. Вони є в продажу в Україні, їх можна замовити через інтернет. Там ціна такого саше там приблизно, ну, в районі там 20 гривень. Це ось така умовно мочалочка. Вона мені чимось похожа на медузу, така на дотик. Дуже така повітряна. Дуже повітряна і просочена спеціальною рідиною. Чим хороший гідрогель? По-перше, він має таку додаткову охолоджуючу дію. По-друге, місцеву знеболюючу дію і може адсорбувати на себе шкідливі речовини. Навіть при опіках білим фосфором, що дуже актуально в умовах війни, яка є зараз в Україні, ми накладаємо цей гідрогель, вони бувають на таких серветочках, а бувають в тюбіках або в таких балончиках, ну, по типу як мазь. Накладаємо гідрогель, а зверху накриваємо звичайною бинтовою пов'язкою для того, щоб гідрогель зафіксувався. В чому ще перевага таких гідрогелевих пов'язок? Вони дуже класні при перев'язках. Якщо, ну, в когось з вас колись був опік, ви знаєте, що
з опіка просочується така жовтенька водичка, це по суті плазма нашої крові. Нею просякає пов'язка, і потім дуже важко ці пов'язки зняти. Коли на рану накладений гідрогель, цих проблем під час перев'язки немає. Тому я дуже раджу вам мати ось такі гідрогелеві серветочки в своїй домашній аптечці, в своїй індивідуальній аптечці і використовувати їх, якщо буде така потреба. Про стерильність треба піклуватися, хвилюватися у момент того, як накладається оця пов'язка, і до моменту, я так розумію, з того, як звернуться до лікаря. Ні, не треба. Стерильність на етапі домедичної допомоги, вона відходить на другий план. Єдине, про що ми пам'ятаємо, якщо ми надаємо допомогу іншій людині, ми обов'язково надягаємо нітрилові рукавички, ми дбаємо в першу чергу про власну безпеку, щоб не отримати якусь хворобу. Якщо опік локальний і він не потребує якогось серйозного подальшого лікування, але ви відчуваєте дискомфорт, він болить, ви можете випити знеболюючі препарати, ті, які ви завжди приймаєте. Ну, я думаю, що для кожного з нас в домашній аптечці є ті ліки, які ми вживаємо в тих чи інших випадках. Цей препарат можна випити. Якщо уражена велика поверхня тіла, про що треба пам'ятати? Може розвинутися шок внаслідок втрати рідини, тому що через опечену поверхню буде виділятися велика кількість плазми крові, плюс людина почне втрачати тепло, тому що наша шкіра є нашою вродженою термоковдрою. Щойно ми її втрачаємо, наш організм починає відразу втрачати тепло. Тому, якщо опечена велика поверхня тіла, обов'язково вкриваємо людину термоковдрою. Якщо немає термоковдри, просто додатковий шар одягу, спальник, плетка, ремат, все, що в нас є, вкрили людинку, і якщо ми бачимо ознаки шоку, знижується тиск, порушується свідомість, вкладаємо в так зване протишокове положення. На спину рівно, з піднятими ногами. І якщо людина починає втрачати свідомість, але ритмічно дихає, перекладаємо на бік. І викликаємо швидку? Обов'язково. Як щодо того, як накладається пов'язка? Вона має бути тиснучою чи навпаки дуже такою слабенькою, щоб не притискувати рану? Вона має бути фіксуюча. Наша ціль, щоб це, якщо ми застосовуємо гідрогель, щоб він просто тримався. Якщо в нас немає гідрогелю, а є лише бинти, просто щоб закрити опечену поверхню. Давайте я на вас покажу. Давайте. Супер. У нас є бинт. Не забуваємо про власну безпеку. Зараз я буду накладати пов'язку незнайомій мені людині. Щодо, поки ви готуєтесь накладати пов'язку, скажіть, будь ласка, теж такий дідовський метод помочитися на рану під час опіку? Не варто. Не варто. Не варто. А якщо нема води, цей спосіб не може допомогти? Ну, по-перше, скільки це треба мочитися, бо треба охолоджити рану принаймні 10 хвилин. Так довго не вийде. Не вийде. Фізіологія не нас обмежує. До того ж, сича, вона температура тіла. Ну, обмежені такі можливості цього методу. Все, це викреслюємо, це міф. Викреслюємо, абсолютно. Отже, я надягла рукавички, подбала про свою безпеку. Беру гідрогелеву серветочку. Наприклад, на руку, так? Наприклад, на руку. Накладаємо. Ух, і воно прохолодне. Прохолодне, приємне і таким пахне. Бинти, дивіться, я завжди раджу в аптечку класти не звичайні марливі бинтики, а ось такі, в яких є трошечки еластичності всередині, їх простіше накладати, плюс вони не розсотуються по краю, на відміну від звичайних бинтів марливих. Без надмірного тиску, просто щоб зафіксувати гідрогель. Цього нам буде достатньо. Відрізаємо. Також пам'ятаємо, що в аптечці гарно мати атравматичні ножиці. Це ножиці такі з заокругленими краями. Якщо нам треба зрізати одяг, вони не травмують людину додатково, плюс вони гарно ріжуть. І зав'язуємо. Завжди всі вузлики ми зав'язуємо на іншій стороні від рани, тобто не над раною, щоб не робити додатковий тиск і не робити неприємно. Все, зав'язали хвостик і все, пов'язка готова. Дякую, дуже швидка сьогодні у нас відеоінструкція. Я сподіваюся, що і гідрогель тепер буде в аптечці у кожного, хто хоче в цей час берегти своє здоров'я або подбати про здоров'я близьких. Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог, інструктор з надання домедичної допомоги, була сьогодні у нас в програмі. Може, у вас є якісь побажання нашим глядачам? Сподіваюся, що отримані знання вам ніколи не знадобляться, але подбайте про себе, складіть собі дієву аптечку і сходіть на курси з домедичної допомоги. Все буде Україна!